Ми зараз тут з вами, тут присутній також представник виконавчого комітету Миколаївської міської ради, начальник відділу стандартизації електронного врятування Тетяна Михеєва, керівник нашої прес-служби Вікторія Олівник. І ми дійсно запрошуємо вас всіх до спілкуванці, як ми почули, як ми із нашої дискусії дійшли висновку, що дійсно ніякої уніфікації немає. І кожному чиновнику донести цю інформацію тому виконавцю дуже складно. Ми не раз вже збирали робочі групи в Миколаївській міській раді, пояснювали так, як ми це зрозуміли нашим людям. Але дійсно, можливо, ви читали в деяких наших засобах масової інформації в інтернеті, там писалося, що наполовину виступу деякі чиновники почали кидати залу, бо для них це не зрозуміло. Для них дійсно важко достукатися, бо він робив завжди щось одне, а тут ще хочуть те, що йому не потрібно. Дійсно, це потрібно більше людям. Але маючи прийняту постанову, ми розуміємо, що це потрібно всім, і ми це робити будемо. Минулому місяці ми поклали добре про співпрацю з громадською організацією, яка також навчає наших працівників роботи з відкритими даними. Ми будемо продовжувати залучати інші організації, бо лише власними силами ми цього зробити не зможемо, або зробимо це дуже повільно. Ми всіх запрошуємо до співпраці. Координатор роботи в Миколаївській міській раді – це начальник відділу стандартизації